Ми далі поговоримо про робототехніку, про те, що в Миколаєві, як виявляється, вже є те підростаюче покоління, яке зовсім скоро, я думаю, роботи виведе на всі види діяльності і, можливо, все ж таки за ними майбутнє. Тому далі в нашій студії ранкові гості, з якими про це все і поговоримо. Ну що, ми повертаємося до студії, я готовий вже представити наших ранкових гостей, вони вже посміхаються, працюють на камеру, як то кажуть. Сьогодні в нашій студії Олена Мосіна, керівник гуртка робототехніки, а також учасники гуртка робототехніки, це Іван Озаринський та Даніїл Неров. Добрий ранок вам, дякую, що ви з нами. Доброго ранку вам. Хлопці, круті ви вже, хлопці, я бачу всі такі вже у спеціальних футболках. Що це за футболки? Розповідайте, де це ви були, що це за захід такий був, що ви такі... Однакові. Ну, в цьому році в Україні вперше була проведена всеукраїнська олімпіада з робототехніки для початкової школи. До цього проводилася така олімпіада тільки для дорослих дітей. Це з 5 класу. В цьому році вперше Україна ввійшла до 5 країн, які вперше прийняли участь. І хлопці саме 28 жовтня їздили до Києва, де представляли місто Миколаїв. Ми в Фейсбуці слідкували за вами, тримали за вас кулачки всі. Ну і, звичайно ж, представили не лише, скажімо так, не лише Миколаїв, але все ж таки Україну. Це вже грандіозно. Хлопці, розповідайте тепер про курси робототехніки. Як давно взагалі займаєтеся цим? Ми займаємося вже 2 роки. Нам дуже подобається на ці курси ходити, нам дуже цікаво. Ох, які ви заготовлені такі. Ні, ніхто. І таке відчуття, що хлопці знали питання прямо. Взагалі, от якщо говорити про робототехніку, хто вперше вам сказав, що є такі курси, як ви взагалі дізналися, і це була все ж таки ідея батьків чи власне все ж таки бажання? Ідея батьків. От так. Все, ми попалили вас, а тепер виправдали. Ну, якщо говоримо про взагалі заняття, що ви вже навчилися на сьогоднішній день, що із цими роботами і з цією технікою можете вже робити? Ми навчилися робити ходячого робота і робота, який може їздити, може забирати речі і сортувати. Круто. Ну, тобто, вже, по суті, з часом ще трохи віку і можна вже буде власне виробництво робити. Давайте відразу скажемо, скільки вам років, щоб зараз усі знали своїх героїв. 8. Мені 9. От так, 8 і 9 років, друзі. Якщо ви ще 8-9 років гралися ляльками, то тут уже серйозні справи, вже роблять своїх класних роботів. Я пропоную зараз переглянути невеличкі ролики, на якому можна побачити, як вивчають там датчики руху, захвату і тому подібне. А після цього ми вже повернемося і побачимо, як ця техніка все ж таки працює. We'll be right back.
Отак, до речі, останнє відео, яке ви побачили, це був роботофутбол. Тобто так. Відразу видно, що хлопці все ж таки в свій бік футбол організовують. Дівчата теж. От, я ж якраз хотів запитати, тому що минулого разу, коли ви на своїй ефірі, якраз дівчата, а тепер вже дивлюся активно на відео, в олімпіадах, на фотографіях, всюди хлопці. Дівчата ще залишилися, не потікали? Ще дівчата є, вони навіть на себе королевами називають, бо вони одні в групі. Так виявляється, що в кожній групі по одній дівчинці є. Але є батьки, які кажуть, що робототехніка – це не для дівчат. Тому ми все ж таки хочемо сказати, що робототехніка – це для всіх. Тому що за робототехнікою майбутнє. І коли діти підростуть, ми ж не знаємо через 10-20 років, які професії у нас будуть. Я думаю, що зайвими знання не бувають так. Ніякі. Так, я пропоную зараз поговорити якраз паралельно про олімпіаду, що взагалі там було, що ви робили. Тому що в моєму розумінні олімпіада – це там дали завдання, дали листочки, і ти пишеш щось. Тут вже робототехніка, тут вже, скажімо так, інша специфіка. Які завдання у вас там були? Перше завдання – робот повинен шитом закрити вогонь, тобто врятувати парк. Отак. А що ми для цього робимо? Що тобі для цього потрібно, окрім ось цього робота, який ми вже бачимо? Потрібна програма для того, щоб поставити щит. Я так розумію, програма на планшеті, так? Так. Можеш показати нашим глядачам, що взагалі воно, що воно таке, ця програма? Так, бачуть. Ти так високо над собою все побачив. Так, є. Я бачу, що там різноманітні функції, які ти, відповідно, я так розумію, підбираєш. Правильно? Так. Так, давай тепер, що ми зробимо зараз? Ми побачимо, як він затушить цей вогонь? Так. Давай, тоді пробуємо. Так. Так, давайте ще раз пробуємо. Даня, поставь, будь ласка, ще. Так, ми тут будемо підстраховувати, тому що вогонь штука така, вона небезпечна. Так. Так. Давай. Все. Є. Поставили ще. Я так розумію, що тут є певний датчик, так, який також і зчитує інформацію, що саме потрібно. Датчик руху, ось він у нас. Він над ним посилає сигнал, сигнал відбивається від поверхні, і він його отримує. Тобто він шукає саме ту поверхню, яка потрібна? Ну так, від якої можна. Він шукає, що змінюється на цій поверхні. Він не розуміє, це жива істота, не жива, проте він знає, що щось з'явилося, ось так він працює. Ну і наступне, що не треба було зробити, це насправді цей робот – це рейнджер лісовий, і він дивиться за парком. Цього року олімпіада проходила в Коста-Ріці для дорослих. Ось і саме цей парк з Коста-Ріки, де за історією виникла пожежа, а також заховався відвідувач, потерявся, і у нас є тваринка, яка теж загубилася, їх треба знайти і доставити в безпечну зону. Ось. І вже от для цієї хлопці зробили саме захват. Вони зробили, вже продумали, щоб можна було забирати. Тобто, якщо говоримо про самого робота, то це творіння ваших рук, правильно? Так, тобто, це хлопці, різноманітні деталі, скажімо так, як лего, а ви просто формуєте з цього. Круто, тому що я думав, що це вже якісь готові ще роботи. Ні. Це лего, ось розібране ось таким чином. Оце все круто життя, це вони самі зібрали. Так, отак, розумієте, вони розламали зараз. Нічого, є тваринка. Треба. Давайте так, тваринку давайте спасемо. Спробуємо з твариною, що ми... Так, є, хлопці контролюють процес. Я тут підстраховую, якщо... Давай так, перечислюємо. Ось. Боже, коли б ми ще в іграшки пограли, круто. Тобто ось так, зафіксувала і забрала. Так, на всі завдання дається виконати 2 хвилини. Ще мають бути 2 мусора, треба ще забрати 2 кубики з мусором. І дається 2 хвилини на виконання. Наші хлопці зробили то все за 55 секунд. Круто. Ми думали, що це круто. Але насправді в робототехніці, мабуть, як і на телебаченні, кожна секунда дуже важлива. І до перемоги нам не вистачило 6 секунд. Ось так. От так. Ну це нас навчило тому, що ніколи не потрібно. От ми дійшли, ніби максимум зробили. Ні, треба ще думати, чи можемо ще покращити. Тобто я так розумію, що тепер рік у вас є часу для того, щоб ще вдосконалити? Менше, тому що це була пілотна олімпіада, а в травні, 12 травня, в Києві буде проходити знову олімпіада. І тільки умови ще нам не дали, тобто десь в січні дадуть умови, які там будуть. Тобто для кожної олімпіади буде відповідно нове завдання, який робот треба зробити. До речі, в Фейсбуці, здається, якщо не помиляюся, нещодавно бачив, що нові роботи, щось нове у вас з'явилося. Правда чи ні?
А саме в нас? Так. Ну, у нас було 4 комплекти для робототехніки. Для участі хлопців в Олімпіаді потрібен був окремий комплект, тому що якщо вони з того комплекту заберуть деталі, то інші групи не зможуть займатися. І тому благодійний фонд «Айвіл» нам купив ще один набір. Так що, хлопці, давайте тепер для Києва скажіть, що треба ще наборів 5. Ні, у нас друга проблемка. У нас зараз дітки можуть себе проявляти до 10 років. Тобто Даня може востаннє прийняти участь. Тому Але ж потім вже в старшій групі можна? В старших вікова категорія. Проте там другі набори, і вони дуже дорого коштують, нам це не пасило. Так, ото сьогодні говорили, там хтось балотується, хтось іще щось робить в огляді преси, тому будемо, мабуть, ми вибивати їм двері і казати, треба робити. Так, ну що, хлопці, дякую вам, звичайно, ви реально круті, тому що я пам'ятаю вас в своєму віці, до такого, що голова в нас не доходила, такої техніки ще не було, ви реально круті, тому що представляєте Миколаїв, я вам бажаю в Києві, коли ось буде вже зовсім скоро нова Олімпіада, все ж таки провести ще перемогу, тому працюйте, працюйте і ще раз працюйте. З вами весь Миколаїв, всі вас підтримують, тому вам дякую за те, що сьогодні завітали до студії. Ну і звичайно ж, як завжди, приходьте, навчайтеся робототехніці, я так розумію, що набір відкритий завжди. Так, зараз у нас нам потрібні дітки 5-6 років. У нас є 2 вільних місця. І ми ніяк не можемо туди знайти 2 дитини. Тому якщо є бажаючі, будь ласка, телефонуйте. Якщо є параметри, друзі, 5-6 років, все підходить, то приходьте. Ну, звичайно, можливо, ви вже старше, але все ж таки виглядаєте на 5-6 також. Можна все ж таки потрапити. Тому пишіть або нам в соціальних мережах, або ще заходьте у Фейсбуці, шукайте наших ринкових гостей. І, звичайно ж, пишіть, стукайте, і в будь-якому випадку ми також вам допоможемо, якщо є бажання вашої дитини займатися робототехнікою. Дякую.